Вітаю, ми розпочинаємо брифінги народних депутатів. І першого я запрошую представника фракції Радикальної партії Олега Ляшка, народного депутата Валерії Заружко. Вона представить своїх гостей. Доброго дня, шановні українці. Разом зі мною громадські активісти, переселенці з Донеччини і Луганщини, які прийшли сьогодні підтримати мене під час мого виступу у Верховній Раді. По-перше, хочу привітати вас всіх з чудовим святом, з Днем вишиванки, з дуже дорогим днем серцю кожного українця, який показує нашу національну ідентичність, який показує, підтримує наші українські цінності. По-друге, хочу саме в цей день звернутися до вас та нагадати про людей, про декілька мільйонів людей, які, на жаль, залишились на тимчасово окупованій території, на Донеччині, Луганщині, у Криму, які не мають можливості сьогодні святкувати разом з нами. Також хочу вам нагадати про майже 2 мільйони переселенців, які сьогодні перебувають поруч з нами, але яких, на жаль, влада не помічає. Ці люди залишились аутсайдерами у власній країні. Вони залишили все своє попереднє життя на тимчасово окупованих територіях, залишили свої домівки, залишили свою роботу, залишили все майно, що в них було. Та вирушили до України, взявши з собою своїх малих дітей та своїх старих батьків. На жаль, держава не тільки не змогла захистити їх, а ще й залишила їх без відповідної державної підтримки. Пройшло майже 4 роки, як вони серед нас. А люди й досі залишаються без житла, отримують ганебно низьку грошову допомогу та не мають можливості отримати від держави навіть пільгового кредитування на придбання житла. Окремо я хочу зупинитися на проблемах літніх переселенців-пенсіонерів. Це люди, які віддали все своє плідне життя, працюючи на посилення економіки власної країни. А сьогодні вони вимушені виборювати свої законні права, свої законні пенсії, проходячи ганебні та принизливі процедури верифікації. Що найстрашніше, влада навіть забрала у людей їх конституційне право брати участь у виборах. Команда Радикальної партії Олега Ляшка підтримує, бореться за права переселенців кожного дня та підтримує всі без виключення законопроекти, спрямовані на допомогу переселенцям. Ми добиваємося, щоб переселенці отримали житло, гідні грошові компенсації. Ми добиваємося, щоб держава припинила знущання над пенсіонерами, та вони своєчасно та в повному обсязі отримували свої пенсії. Радикальна партія добивається, щоб переселенцям-громадянам відновили їх конституційне право брати участь у виборах. Саме тому ми ініціювали законопроект 8041-3, який надасть можливість кожному переселенцю отримати житло. Саме тому ми підтримуємо законопроект, поданий громадськими активістами номер 6240, який відновить права переселенців брати участь у голосуванні. Ми підтримуємо реформування та осучаснення виборчого законодавства України. Нашою фракцією запропоновані законопроекти встановлення імпічменту процедури президента та проведення виборів за відкритими, прозорими списками, що надасть можливість скасувати нарешті корупційну мажоритарку. Ми за те, щоб вибори були чесними та справедливими, щоб нарешті країна отримала владу, яка буде піклуватися про життя кожного простого українця, незалежно від міста його реєстрації, незалежно від того, в якій частині України він народився. Ми за те, щоб нарешті повернути мир та злагоду в Україну. Фракція Радикальної партії підтримує усі зміни, що нададуть можливість забезпечити доступ до виборчих прав вимушено переміщеним особам. Бо тільки так ми залежним чином захистимо вимушено переміщених осіб-переселенців та примусимо нарешті владу звернути увагу на цю групу населення. В разі прийняття цього законопроекту переселенці зможуть впливати на результати виборів та стануть справжньою силою, інтереси якої вже неможливо буде безвідповідально та цинічно ігнорувати. Радикальна партія на чолі з Олегом Ляшком поверне мир та злагоду Україну. Я в це свято вірю.
Ми працюємо задля того, щоб кожен громадянин України відчував себе комфортно у власній країні. Це можливо тільки за умови розвитку економіки, відновлення промисловості, справжньої інтеграції в європейську спільноту, не в якості сировинної колонії, а в якості сильної, незалежної держави, якою зможе пишатися кожен громадянин. Сьогодні я хочу нагадати про такі дуже важливі питання, як житло для переселенців. На жаль, влада ігнорує потреби людей. Ігнорує це в Донецькій, в Луганській області, не надає людям допомоги, не надає навіть можливості отримати житло, побудувати це житло. На жаль, влада ігнорує потреби сходу, не даючи можливості відремонтувати дороги, відновити сполучення транспортне у цих областях. І це дуже важливо. Таким чином, якщо ми не в змозі вирішити ці битові та дуже важливі проблеми, ми не в змозі говорити про те, що Україна справжня європейська сильна держава. Радикальна партія працює кожного дня для того, щоб справедливість була відновлена, щоб кожен українець жив в Україні в миру та в злагоді, щоб кожна українська людина отримала достойну роботу, достойну зарплату, пенсіонери отримали достойні пенсії, мали можливість купувати ліки по доступним цінам та отримувати якісне медичне піклування. Я закликаю кожного українця долучитись до цієї проблематики, долучитись до радикальної партії та працювати разом з нами. Дякую вам за увагу. Я вам дуже дякую за інформацію. Брифінг завершено.